Доброго ранку. В ефірі телеканалу ЮАСУМИ перший інформаційний випуск цього тижня. Призначили нового зампрокурора Сумщини. Про це повідомила прес-служба прокуратури Сумської області. Згідно наказу Генпрокурора України, ним став радник юстиції Сергій Сегіда. Чоловік працює в органах прокуратури близько 17 років. З них більше 2 років був прокурором Білопільського району і 3 роки керівником Конотопської місцевої прокуратури. Нагадаю, зампрокурора Сумщини Сергій Маслюк, якого судять за підробку документів та шахрайство, наприкінці минулого року пішов у декретну відпустку. Пограбували храм Мовчанського жіночого монастиря, який знаходиться у Путивлі на Сумщині. Про це повідомила на сторінці у Фейсбуці настоятелька монастиря ігуменя Феодосія. За її інформацією, в ніч з 23 на 24 лютого невідомі розбили вікна, виламали двері, побили ікони, викрали срібло та пошкодили церковне приладдя. Наразі в поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Крадіжка». Книгу Анни Коршунової та Світлани Качуровської «Маленькі історії казкового міста» презентували в агенції промоції «Суми». Містить у собі 10 історій, героями яких є Любася Сердешна, Альтанетта, Краєзнайкона, Малюйко, Цукрик і Фонтанчик. Змалювали ці образи автори із відомих у місті Суми пам'яток архітектури. Книжка про те, що не треба для щастя їхати кудись дуже далеко. Можна просто озирнутися і побачити навколо дуже багато цікавого, і наше місто насправді живе. Я намалювала такі, на перший погляд, милі, з характером своїм і інколи кумедні персонажі. Це якісь будиночки, якісь споруди, музеї, які ожили. І вони мають, як ми люди, між собою вони сперечаються, закохуються і так далі. Ця книжка не тільки для дітей, вона і для дорослих, тому що дуже хочеться, щоб дорослі читали з дітьми, дорослі читали для дітей, і дорослі більше розказували дітям казок і самі їх вигадували, щоб і життя дорослих теж стало трошки казковим. На презентації книги була моя колега Катерина Ворона. Детальніше про неї розкаже у наших наступних випусках новин. У Сумах відбувся перший зимовий фестиваль «Друг з притулку». Тварини з центру перетримки демонстрували свої таланти та красу, аби знайти дім. У заході взяли участь 40 дорослих собак, 15 цуценят та 15 котів. Клара вже в котрий раз надіється знайти свій дім, приймає регулярне участь у наших фестивалях. Посмотрите на це маленьке щастя. Може бути, це щастя іменно для вас. Готувалися ми до цього заходу десь біля 2 тижнів. Привчали собаку до повідку, хто не привчений, так також давали їм змогу привикнути до певної людини, яка з ними буде виходити на рингу. Як пройшов фестиваль та скільки чотирилапих знайшли собі дім, розкаже Марина Селегінь у наших наступних випусках. Хокеїстки МСК «Сумчанка» четверті у Європі. В Шотландії наші дівчата у розіграші Кубку європейських чемпіонів стартували з поразок з рахунком 3-4 від швейцарок і голландок. Після цього підопічні Світлани Макаєвої перемогли 3-0 білорусок і з другого місця в групі вийшли у півфінал турніру. Ведучи в матчі однієї другої фіналу з рахунком 3-0, наші дівчата поступились 3-4 майбутнім чемпіонкам – команді «Гамбург». У бронзовому матчі проти голландського Амстердама сумчанки відкрили рахунок у першому таймі, пропустили на початку другого і вдруге програли на шотландському паркеті голландкам в серії пенальті 1-2. Забивши у ворота суперниць 8 м'ячів, гравець МСК «Сумчанка» Юлія Шевченко за підсумками євротурніру з німкенею Катериною Отте поділила звання кращого бомбардира Кубку європейських чемпіонів. Нагадаю, у січні в Празі наші дівчата у складі збірної стали 5-ми на чемпіонаті Європи, а пізніше у лютому в Берліні 4-ми на чемпіонаті світу. Наступний випуск новин за півгодини. Залишайтеся з ЮАСУМИ.